Благодійна акція спрямована на підтримку малозабезпечених сімей та людей похилого віку. Волонтери Мукачева уже о 12-й передали допомогу тим, хто так чекає на неї. Понад сотня потребуючих отримали продуктові набори. Сьогодні змінили формат нашої акції в зв'язку з карантинними обмеженнями, які більш жорсткі. І ми вже не збираємося тим гуртом, коли нас збиралося понад 30 волонтерів. Встановили графік. Кожні 30 хвилин приходить волонтер, забирає свої пакунки з продуктами харчування, списки, інструкції. І вже їде до Янголів розвозити ці продукти харчування. Продуктовий пакет містить усе необхідне, аби раціон був повноцінним та різноманітним. Як розповідають волонтери, такої кількості продуктів людям вистачає на декілька тижнів. Це є крупи, рис, кукурудзяна мука, макарони, яйця, хліб домашній печений нам печуть, олія, трошки солодощів, трошки м'ясних виробів, чай, консерви, масло, сир, тобто те, що саме є необхідне. І таких продуктових наборів зібрали та доставили більше сотні. Волонтери із задоволенням навідуються до літніх людей та дарують їм щирі емоції та підтримку. Подобається цим займатися, тому що відчуваю від цього, можна сказати, душевне задоволення, бачучи, коли ці бабусі, які чекають, коли ми прийдемо кожного місяця, радіють. Пані Катерина, 87 років, хворіє та майже не ходить. Візит волонтерів неабияк тішить і додає сили, розповідає жінка. Ви, коли заходите в кімнату, так у мене прибавляються сили від вашого уваги і від вашої от помощи. І спасибо і этим вашим всьому колективу. Я вам очень-очень благодарна. Благодійна організація «Кругообіг добра» існує близько року. За цей час вдалося залучити понад 70 волонтерів, які опікуються близько 200 осіб, які потребують турботи та підтримки.